So this is the Hillsborough Monument. Це пам'ятник присвячений трагедії Гілсборо. It commemorates the largest footballing disaster in English history. Він присвячений найбільшій трагедії в англійській історії футболу. The Hillsborough disaster took place on April the 15th, 1989. Ця трагедія сталася 15 квітня 1989 року. It was an FA Cup semi-final between Liverpool and Nottingham Forest. Тоді був півфінал між Ліверпулем та Nottingham Forest. Because it was such an important game, they didn't want to give either team a home advantage. Оскільки це був півфінал, дуже важливий матч, не хотіли давати привілеї жодній з команд. So they decided to play this match at a neutral ground in Sheffield called Hillsborough. Тому вирішили провести матч на нейтральній території в Шеффілді на стадіоні, який називається Гілсборо. This decision set forth a chain of events which created this disaster. І це рішення стало першим в такій секвенції рішень, які призвели до цієї страшної трагедії. First, a lot of the Liverpool fans on their way to Sheffield were delayed by traffic. Перше, що трапилося, це в той день були затори на дорогах і дуже багато фанатів Ліверпуля запізно приїхали на матч. And the Hillsborough Stadium was not very safely designed. І в ті часи стадіони були не дуже безпечними, і стадіон Гілсборо був не самим безпечним стадіоном. So when around 10,000 Liverpool fans were all trying to get into the ground, it was very difficult. І 10 тисяч фанатів Ліверпуля приїхали на цей стадіон прямо впритик до гри, і коли вони всі намагалися туди потрапити, це було досить складно зробити такі великі кількості людей. There was a bottleneck to get through the turnstiles, and a lot of people would have been left outside the ground when the match began. Дуже багато людей намагалися пройти через вузький вхід, і багато людей залишалися поза стадіоном. The police commander, who's very inexperienced, decided to get people in quickly, he would open one of the exit gates. Один з поліціянтів, який доглядав за стадіоном в той день, він вирішив, що для того, щоб дозволити багатьом людям пройти дуже швидко в стадіон, треба відкрити ворота, які були на вихід, а не на вхід. This was a huge mistake. Але це стало великою помилкою. The exit gates let more people in, but they only went into one specific part of the stadium. Тому що хоч і ворота були великі, тому що не на вихід, але вони всі вели в одну точку стадіона. They led people to the terraces on the ground floor. Вони вели людей на терасу, яка була на першому поверсі. And back in the 80s, these terraces had no seats. В 80-ті роки на стадіонах були всі місця стоячі. It was standing only. Тому люди всі стояли. And there was a big fence which separated the fans from the pitch. І те, що роз'єднувало сам стадіон, саме поле і глядачів, це був такий забор. So as the gates opened, the strength of the crowd carried people into the terraces and towards the fence. І коли відкрили ворота, дуже багато людей почали заходити, і це спричинило тисняву. This created a crush where the people at the front were pushed against the fences. Виходить, що люди, які позаду, вони почали штовхати людей, які попереду, прямо в цей забор, який розділяв поле. This caused over 700 injuries. Більше ніж 700 людей були травмовані в той день. And on the day, 96 Liverpool fans lost their lives. І в той день 96 фанатів Ліверпуля втратили своє життя. More recently, just last year, another Liverpool fan lost his life due to injuries he sustained at Hillsborough. І минулого року до 96 людей приєдналася ще одна жертва, тому що іще один фанат, який був травмований, помер через свої травми в той день. So when people speak about remembering the victims of the Hillsborough disaster, they say 97. Тому зараз, коли говорять про жертв трагедії Гілсборо, вже нова цифра – це 97. Тобто після 96. The reason this is such a big moment in Liverpool's modern history is not just about the disaster though. Але для Ліверпуля ця трагедія – це не лише, її всі пам'ятають, не лише саме через те, що трапилося. It's also about the aftermath of the disaster. Тому що дуже важливе те, що сталося після цієї трагедії. Two things happened. Це дві речі. The first thing was the police commander on the day who made that decision to open the exit gate lied. Перша річ – це той поліціянт, який вирішив впустити людей через вихідні ворота, він збрехав. He doctored police witness reports to say that it was not his fault, but it was the Liverpool fans. Він створив такі репорти, де він написав, що це була не вина поліції, що це трапилося, а це вина вболівальників.
He said that they pushed their way into the stadium and they were blamed for the injuries and deaths. Він сказав, що це вболівальники почали штовхатися, і саме це їх вина, що померли люди. The second thing that happened was a newspaper called The Sun published a story. Друга річ, яка сталася, це газета The Sun. Вона написала історію про цю трагедію. And they not only repeated the lie, Ця історія не лише повторювала брехню цього поліціянта, but they added more lies to sensationalize the story. вони вирішили зробити сенсаційну статтю і додали ще більше брехні про фанатів Ліверпуля в цю статтю. This was a very tough moment for the city. І місту було дуже складно це прийняти, People had lost their lives, тому що люди втратили своїх родичів. they'd been lied about by the police, Також почали брехати про цих людей, які втратили своє життя. and smeared in the newspapers. І також тут на додачі є ще газета, яка пише погані речі про цих болівальників. But I like to say this is where Liverpool shows its character. Але саме в цьому ліверпульці показали свій характер, As a reaction to this, we boycott the Sun newspaper. тому що з того часу в реакцію на цю статтю в Ліверпулі є бойкот газети The Sun. That was the newspaper that spread the lies about us back in 1989. Саме через те, що The Sun написав статтю, де вони брехали про ліверпульців в 89-му році. The second thing that happens А друга річ, яка трапилась, is we start the Hillsborough Justice Campaign. почалася кампанія за справедливість в трагедії, розслідування трагедії Гілсборо. This was started mainly by the mothers or wives of people who lost their lives. Ці кампанії розпочали родичі, дружини тих болівальників, які загинули в той день. And they campaigned for years to clear the victims' names. Їм знадобилося багато років, щоб вичистити репутацію людей, які загинули в той день. 26 years later, they finally got justice. І вони нарешті отримали справедливість аж за 27 років після цього. An independent jury was brought together Було незалежне журі, яке спеціально зібралося для цього. and they investigated Hillsborough. І вони розслідували цю трагедію Гілсборо. They found that it was not the Liverpool fans' fault, І вони прийшли до висновку, що це не була вина фанатів Ліверпуля. and they uncovered over 150 doctored police witness reports. І вони знайшли більше 150 документів від поліції. They also found that the Hillsborough Stadium itself was never safe enough for an event of this size. І також прийшли до висновку, що стадіон Гілсборо був небезпечним стадіоном в ті часи. And finally, the victims had their names cleared. І нарешті репутація і імена людей, які загинули, була чиста. In 2013, the city put up this monument to remember the victims. І в 2013 році поставили тут цей пам'ятник на шану цих фанатів, які загинули. If you would like to take a moment to look at the monument, it has the names and ages of all those who lost their lives. Якщо хочете, можете трошки провести час біля цього пам'ятника, подивитися, тут є імена людей, які загинули в той день, і їх вік в дужках. As well as telling the story of the whole disaster in a circle. І тут коротка підсумок історії, яка трапилася. After you've taken a look, we'll carry on with our talk. Після того, як ви подивилися, ми продовжимо нашу екскурсію. Thank you. Дякую.